Скандальне викриття. Він зрадив Україну, а його бізнес і далі працює. На Херсонщині добровольці з батальйону «Айдар» і представники громадського формування «Аскер» припинили протизаконну роботу підприємства «Чонгар», яке належить Сейтумеру Німетулаєву. Колишній голова Генічинської райадміністрації Сейтумер Німетулаєв втік до Криму одразу після окупації. На материку його звинуватили в державній зраді, і весь його багатомільйонний бізнес і тисячі гектарів землі заарештував Генічинський суд ще в 2014-му. Утім, бізнес чомусь і надалі працює, а Німетулаєв продовжує заробляти мільйони, грабувати людей і з цих грошей годувати кримських окупантів. Про це дізналися добровольці з батальйону «Айдар» і представники громадського формування «Аскер» та вирішили відновити справедливість. По допомогу звернулися до правоохоронців, СБУ і представника президента в Криму. Напередодні протизаконну роботу підприємства заблокували, оформили заяву, опитали свідків, а приміщення підприємства «Чонгар» опечатали. Поки слідчі розбиратимуться, кому все-таки належить «Чонгар», біля приміщення чергуватимуть аскерівці і добровольці з «Айдару». Довіри немає до місцевої влади. Просимо втручання президента України і наведення порядку у районах, наближених до Криму. Тому просимо взяти на контроль це питання безпосередньо на місці задля запобігання організації провокацій з боку місцевої корумпованої влади. Підкреслюємо, що це безпосередньо стосується питання деоккупации Крыма. Ниже плинтуса. Мы уже здесь находимся 3 года, и мы понимаем, насколько продажное вот это вот предприятие, которое, по факту, оно спонсирует просто сепаратизм и терроризм. Все деньги, которые они получают от этого района, наказывают людей, обманывают людей, продают их имущество, они отправляют Ниметулаева в Крым просто. И людям зарплату не А он дают. там за Россию агитирует, в Крыму. Людям они по 3 месяца зарплату не платят, говорят о том, что у них нет денег, а сам Ниметулаев ездит на Майбахе. И у каждого из членов семьи дворцы.